А хто у вас в сім'ї головний? У нас головна я. А у нас головний. Головний біль. Коли болить голова, усе інше не головне. Тобі потрібні головні ліки. Тобто від головного болю. Спробуй Гофен. Гофен? Швидкі капсули Гофен зменшують біль, бо містять рідку діючу речовину, вже готову до дії. Що робити? Головний біль. Так у нас від нього є головні ліки. Гофен. Ліки від головного болю. І хто у нас в сім'ї головний?